Привіт. Минулого тижня двоє знайомих, які досить багато стріляють, поскаржилися мені на свої навушники. Вони скаржились на те, що їхні навушники не забезпечують достатній рівень шумоізоляції і достатній рівень комфорту. І що може здатися дивним, вони скаржилися на навушники досить відомі і досить таки недешеві, хороші навушники. Активні навушники MSA Sordin. От такі. Але насправді, я не здивувався їхнім скаргам, тому що я сам так само їх використовую вже дуже багато років. І знаю, що оці от подушечки в амбішурах, які встановлені в базовій конфігурації цих навушників, вони таки так є часом досить некомфортними. В жарку погоду особливо, а також при низьких температурах. Бо при низьких температурах цей матеріал, цей пластик стає дубовим і зменшує шумоізоляцію, захист вушних раковин від звуків пострілу. А в жарку погоду починає під ними дуже сильно пітніти шкіра. І вони починають ковзати там і знову ж таки не забезпечувати достатню шумоізоляцію. Але для того, щоб покращити комфортність і рівень звукоізоляції, вже випускаються, досить давно випускаються комплекти змінних гелевих вставок для амбішур цих навушників. Вони дуже м'ягенькі. Бачите, їх натискаю, вони легко продавлюються, відновлюються. Вони дуже легенькі, вони дуже комфортні, і, що саме важливе, вони дуже щільно прилягають до області навколо вушної раковини, створюючи набагато більший рівень звукоізоляції. І крім того, вони так само на морозі не дубіють, і в жарку погоду, все рівно шкіра пітніє. Але навушники не ковзають, це так не відчувається, от за рахунок навіть таких от такої канавки, додаткової, яка там може збирати піт. Випускаються такі гелеві вставки для навушників MSI Sordin і для навушників для окремих моделей, навушників Peltor. А зараз я покажу, вони дуже легко встановлюються, я зараз швиденько покажу, як їх встановити на ваші навушники. Так. Навушники. Гелеві вставки разом з поролоновими прокладками. Отак виймаєте одні, так само виймаєте інші, виїмкою накладаєте поролонові прокладки на мікрофон, на динаміки. Ставите гелеві подушки і притискаєте по периметру. Так само наступно. Ставимо. Затискаємо. Все. Вся операція займає лічені хвилини. Дуже вам раджу. Перше, не викидайте ці проставки. А друге, час від часу беріть ці паралельні проставки. Бо в жарку погоду тут збирається досить багато всякої гидоти. І з огляду на гігієну краще їх попрати. Отже, наушники виглядають як нові. На цьому я прощаюсь з вами. Дякую за перегляд. Залишайтесь на нашому каналі і до побачення у наступних відео з майстерні. Па-па!